майже по всій країні вмикають опалення. З одного боку, новина приємна, проте з іншого слід бути напоготові. У Запоріжжі труби не витримали тиску і гаряча вода хлинула у квартири. Поки приїхала аварійна служба, окропом залило увесь під'їзд. І з першого, і по п'ятий поверхи. Наслідки паруючого потопу бачили наші кореспонденти. Ці кадри відзняли самі ж мешканці того самого будинку, котрий затопило. На відео видно, як зі стелі цілим потоком біжить окріп. Я знімаю, як тече у нас вода. Вот, это все вода тече. Я прошу обратить внимание. Усе сталося, коли комунальники вирішили увімкнути опалення. Мешканці кажуть, старі та іржаві труби, що на горищі, не витримали тиску і розірвалися. Вот, прорвало трубу, пар шел и все. Там по колено воды было, а мы вычерпывали до 11 вечера воду. А у цій квартирі ледь встигли врятувати немовля. Батьки забрали 3-місячного сина із ліжка за якусь мить до того, як туди хлинув окріп. Над дитячою кроваткою надут огромний пузир із обоїв. Просто огромний пузир. А ми, звісно, одразу ж дитину із кроватки евакуировали, скажем так, в другую комнату, прорвался этот пузырь и потек просто с потолка кипяток. Люди запевняють, що неодноразово телефонували аварійникам, однак ті приїхали лише через годину. Аварійна служба їхала до цього будинку понад годину. Весь цей час вода з горища лилась безперервним потоком. Таким чином окропом затопило весь під'їзд. Наслідки катастрофічні. Пошкоджено 10 квартир. Власники оцінюють свої збитки у сотні тисяч гривень. Ви бачите, з однієї сторони, з іншої сторони, везде потекла вода. Звісно, і ту малу спальню з тої сторони те ж саме. Пошла тріщина, все от це мокре. Ми посчитали, ми винесли те, що ми вилили іменно відрами, около 20 відер. Люди впевнені, що катастрофи можна було уникнути, якби комунальники вчасно лагодили труби. Мешканці розповідають, куди тільки не зверталися за допомогою, однак усе було марно. КП «Основання» постійно, кожен рік ми пишемо, три квартири у нас на п'ятому поверсі, ми постійно пишемо. Прорив, я вважаю, случився за того, що труби там постійно мокрі, сніг там лежить, постійно на них йде дощ, і тому случився цей прорив. Це от президент писав. Это в Жовтневый районный суд Запорожья. Это вот прокурору Запорожской области. Чому стався прорив, комунальні працівники кажуть, що не знають, проте також нарікають на старі труби. Старе время прийшло. А от керівництво комунальної служби, яке обслуговує конкретно цей будинок і начебто роками не звертало уваги на його проблеми, на робочому місці відсутнє. Тож запитати, хто буде компенсувати людям збитки, просто немає у кого. Зачем вы снимаете кабинет, что никого нет на месте, девушка? Естественно, будем подавать в суд. Это крайняя инстанция.